Спільні програми подвійних дипломів, літні школи, академічні обміни – так співпрацюють вже не один рік Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка та Білостоцький технологічний університет. А нині у Полтаві розширили ці традиції. Новим кроком стало відкриття українсько-польського центру у ПОЛТ-НТУ. Цей центр буде використовуватися для популяризації польської культури, вивчення польської мови. І, безумовно, усі делегації з Польщі, ваші колеги, будуть мати можливість тут проводити зустрічі, викладачі можуть проводити тут заняття. По великому рахунку, сьогодні ми відкриваємо офіційне представництво Польщі в ПОЛТ-НТУ. І фактично польські партнери віднині у Полтаві матимуть свій офіс. Це ще поглибить тісну співпрацю і дружбу між університетами двох країн. З великою радістю особисто відкрив українсько-польський центр професор Лех Дзеніс. Він запевняє, полтавці та українці мають надійну підтримку в їх особі. А головне, зазначає гість, продовжують налагоджувати зв'язки і розвиватись. Щоб і зараз ваші студенти могли отримати польські дипломи, могли иметь более широкую способность найти работу не только здесь, але и в Евросоюзе. Саме відкриття українсько-польського центру відкриє перед студентами перспективи кращого вивчення іноземної мови, переконані представники обох вузів. А для двох країн продовжить великий досвід співробітництва і розкриє нові перспективи співпраці.